Доведем? АГС-17 дозволяє по цій системі наведення, якщо правильно виставити бульбашки, достатньо чітко стріляти. Максимальна дальність стрільби АГС-17 1720 метрів, 1700 метрів. Плюс його, він легкий, він важить десь 30 кг. В принципі, розрахунок з 2-3 людей спокійно може нести його при потребі в передовій. Функція його – виконувати загороджувальний вогонь, коли противник наступає, і вести наступальний вогонь. Схожа функція нашого гранатомету. Мінус, оскільки він легкий, він скаче, дуже великий розброс снарядів. Його перевага – дальність стрільби 1700-1200. Це наш прямий конкурент на полі бою. Стріляє на 300 метрів далі. Далі. Його перевагою є точність стрільби. Ще одна перевага – потужність набоїв. Зараз ви бачите американські набої тут в коробі. Перевагою є і сама швидкість заряджання. Для того, щоб зарядити АГС, вони наперед, там улітка стоїть, хлопці принесли, треба наперед набити набої, це займає часу. Під час бою це займає дуже багато часу. У нас набої складені в коробку. Коробку відкрив, вставив, підняв. І це буквально, хлопці улітки не поставили, затягнув. І ведеш стрільбу. Набої набагато потужніші. Ага, хлопці вставили. Набої набагато потужніші. Якщо подивитися, от, хлопці, ви бачили АГС-17 набої маленькі, тоненькі. І ці набої набагато потужніші. Це якби найважча стрілецька зброя для наступу. А ця зброя, я вважаю, що це як мала артилерія. Тобто це зброя, яка десь мусить стояти від фронту 1500-2000 метрів, щоб ефективно виконувати дію загороджувального вогню і вести наступальний вал. Було в нас, це теж от на Бахмутському напрямку, було в нас, коли ми працювали мобільними групами, тобто ми працювали з машини з турелі навісною траєкторією. І аеророзвідка злітала, типу вони дивилися, як ми працюємо. І після відпрацювання нами з Mk 19 нас повідомляли, що був чітко приліт оркам на голову.